Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини, в студії Анна Коробова. У торговельно-розважальному центрі Херсона відкрилась благодійна виставка творчих робіт Армена Казаряна та Кирила Богданюка. Хлопці її організували, аби допомогти своєму другу Ігорю Білякіну зібрати гроші на операцію. На благодійній виставці представлено більше 50 робіт Армена Казаряна та Кирила Богданюка. Експозиції, натюрморти і пейзажі. Мета цієї благодійної виставки на те, щоб підтримати людину з інвалідністю, випускника Олешківського дитячого будинку Білякіна Ігоря. За результатами медичного обстеження йому потрібно зробити термінову операцію. У нього виявлено порушення функції в тазових органах. І він потребує операції. Ця операція запланована на вересень. Приблизно на операцію 500, а то й більше, доларів США на те, щоб зробити лише операцію. Армен Казарян говорить, готувалися до цієї виставки місяць. Ігор – це наш товариш, друг, з яким ми разом вчилися. Ми з дитинства один одного знаємо. І по цей час я маю бажання і далі з ним дружити, дуже хороша людина і як друг. Представлені роботи на виставці, вони всі для мене є дорогі. І в кожну я вклав чимало зусиль і хочу, щоб ці зусилля принесли такий результат, щоб був. Малюючи свої роботи, я відпочиваю та натхнений ними. Хочу, щоб моя творчість і мої роботи допомогли моєму другу. Перший раз, коли побачив, навіть взагалі не сказав би, що це люди з інвалідністю малювали. Дуже красиві картини, дуже хороша техніка. Дуже ярка виставка, дуже красок багато, ярких красок. До 18 серпня включно буде ця виставка. Уже 18 серпня відбудеться благодійний аукціон. Стартова ціна кожної роботи стартує від 200 гривень і вище. Анатон Григорій Швидко, Суспільне, Херсон. У водоймах Херсонщини гине риба. Сьогодні робоча група виїжджає до Каховки, щоб з'ясувати, у чому причина. Про це телефоном нам повідомив Юрій Попутько, директор обласного департаменту екології та природних ресурсів. В рамках робочої групи, яка була створена 1 серпня 2018 року за номером 618 головою обласної державної адміністрації про обласну постійно діючу комісію, з розгляду питань, про пов'язаних з попередженням загибелі риби та інших водних живих ресурсів, сьогодні три служби, а саме Державна екологічна інспекція, Департамент екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації та Херсонське обласне управління водного господарства. Виїжджаємо з інспекцією по всім магістральним каналам, які є на території області, з метою особисто проконтролювати ситуацію, яка діється в даних водоймах. Там буде працювати наша знімальна група. Пізніше ви зможете побачити цей відеоматеріал. Тамара Гребеннікова переїхала до Херсона 4 роки тому з Дебальцевого. Як склалось життя жінки після переїзду, дізнавались кореспонденти Суспільного. Прожила я в Дебальцево 70 років. 13 років проработала почтальйоном. А потім перейшла на железну дорогу. 26 років отработала там. Потім, коли почалось от це от неполадки, да, сын мой Володя, у меня их три, средний в Санкт-Петербурге, самый меньший в Новороссийске, а здесь Володя, самый старший, звонит и говорит: забирай бабу Лиду и приезжайте сюда, потому что неизвестно, что будет дальше. И как раз получилось, что мы 11 июля выехали, вот, с Коммунарской, самым последним поездом. Тоска была, конечно, за подругами, с которыми, за соседями, с которыми я общалась, все. Пока привыкнешь, ознакомишься со всем. Хочу сказать, что пускали что-то новое.
Да, какое-то увлечение для себя, не только перед телевизором сидеть, как я раньше сидела, вот, общаться. Цей відеоматеріал готує Анна Тонг. Пізніше ви зможете подивитись його повністю. Поки що в мене вся інформація. Наступний випуск новин о 13:30. Тоді побачимось. Хай щастить. Залишайтесь з нами. Ранок на Скіфі триває.